Фармадол. Забудь про головний біль. Мої вітання, друзі. Всім добрий вечір. Мене звати є Ніна Соколова, в ефірі «Рандеву». Я сподіваюся, що цей вечір добрий. Знаєте, воно вкрай складно писати програму заздалегідь, тому що не знаєш, яким буде цей вечір з суботи. Але впевнена, що ви так само, як наша команда, і я ставитеся іронічно до всіх тих перипетій, які можуть бути. Ми не Нострадамуси, не можемо передбачити. Тому зі спокоєм і зі світлом, або принаймні із зарядом і інтернетом, маєте можливість подивитися нас або по телебаченню, або в інтернеті протягом години нині. Я хочу, щоб ви не забували про наші ресурси. У нас є Facebook, ось так виглядає сторінка «Рандеву» на Фейсбуці, ось так виглядає наш YouTube-канал, ви можете підписатися, там є анонси наших ефірів. Крім того, є мій телеграм-канал «Соколова», там ми анонсуємо наші гості, і ви можете ставити їм питання в кінці розмови, традиційно найадекватніше звучить в ефірі. Поруч зі мною людина, яку ви всі знаєте, любите, і навіть зараз музика, яка паралельно супроводжує моє представлення, це знак. Андрій Хливнюк, поруч зі мною. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Привіт. Я дуже рада тебе бачити. Я теж. Ми з Андрієм, зважаючи на те, що живемо в одному місті, бачимося час від часу, але рідко. Хоча, в принципі, скажу вам, в Києві тут вся патріотична військова тусовка, вона одна. Але багато хто стверджує там в дописах у Фейсбуці журналісти в своїх сюжетах, що, мовляв, Андрій після запису пісні «Калина», зараз ми її покажемо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. З автоматом на площі Софійській, мовляв, він має відношення до ТРО, але це не так. Та? Це не так. Я жодного дня не був в ТРО. Жодного дня. Ніколи. Чому ти був з автоматом, Андрій? Тому що я отримав зброю. Це було 25, здається, лютого. Пролунав заклик до чоловіків призовного віку вступити до Сил оборони України. І я так і зробив разом з іншими чоловіками, яким не байдужа була доля нашої країни і не байдужа зараз. Вступив до Сил оборони. В моєму випадку це підрозділ «Софія» патрульної поліції України. Але треба пояснити вам на суть, що ми не патрулюємо вулиці мирних міст і не виписуємо штрафи порушникам правил дорожнього руху. Хоча багато хто хотів би, щоб Хливнюк це зробив. Можливо, так. Це поліція, яка виконує бойові і гуманітарні місії. Патрульна поліція не воює. Немає такого наказу, щоб патрульні поліцейські безпосередньо приймали участь у бойових діях, наступальних діях чи там і так далі, і так далі. Але ці люди, так само, як і інші всі силові структури, сили оборони України, в той чи інший спосіб намагаються і успішно знищують ворога. Звільняють території, займаються зачисткою міст і так далі, і сел. Ось на початку лютого ми здебільшого займалися гуманітарними місіями безпосередньо на околицях Києва, коли йшли бої за Київ. Ось, і там дуже і дуже багато було треба допомоги. Да? Як бути готовими вступити в бій, так і врятувати, евакуювати, доставити найперші, найнеобхідніше людям, які ось тут, от на цій межі, між, як кажуть, Сцилою і Харібною. Угу. Ось. Пізніше наш підрозділ приїхав в Дніпро, а ми несли службу в Краматорську, частина з хлопців в Бахмуті. Ось, а ми несли, я особисто, екіпаж мій і ще декількох патрульних поліцейських, займався евакуацією людей з містечок, де йдуть бойові дії. Так. Які це містечка були у тебе? Святогорськ, здебільшого, околиці Слав'янська, Бахмутський напрямок. Ну,
то там було весело, скажімо так. Ну, ти іронічно зараз говориш. Так, це іронія, та, звісно, тому що ти, тобі кажуть, що ти, ну, ти не воюєш, ти не є збройними силами, але ти в повній броні зі зброєю знаходишся безпосередньо на, в місці, де йдуть бойові дії. Та? І якщо треба, то ти мусиш вступити в бій, і ти цього хочеш, ба більше. З тобою таке було? Ні, мені пощастило, я в стрілкових боях не приймав участі, і в приціл ворога не бачив. Пощастило чи не пощастило. Тоді, в той час, я не виконував бойових завдань, а 3 місяці тому, вже навчившись, адаптувавшись, тому що не можна просто так непідготовану людину, не бажано. Так буває, але це не бажано. Одразу кинути її в бій. Психіка дуже по-різному може відреагувати на це. Декілька місяців навчання, підготовки, поступового вводу в і психологічно, і фізичного, да, залучення тебе до бойових дій. І ось уже тепер 3 місяці, як екіпаж, до якого я належу, займається бойовими вже завданнями. Так. Я оператор бойового дрону, ударного дрону, і разом зі мною ще 3, було тепер 4 людини в екіпажі. Ми займаємося аеророзвідкою і ударними місіями. На сьогоднішній день зробили 49 бойових вильотів. 49? 49, так. Да. Ми зараз покажемо фрагменти, які викладали твої побратими. В мережу, так. Так, в мережу. А зараз ми їх покажемо. Я спілкувалася ще з твоїми колегами. Не буду зараз говорити вголос, бо це якби не мої таємниці, те, що вони мені розповідали. Музикантами, які вивозили поранених з Харківської області, з Донецької області. І я бачу по них, що сталися якісь, ну, реально разючі зміни. Тобто я бачу перед собою вже трошки інших людей. З іншим рівнем психіки, бажання розповісти злості на ворога, нерозуміння, як це все всередині в собі приглушити. Ну, словом, це дуже важкий процес мого спостереження за ними. Думаю, що багатьом потрібна реабілітація буде, хто туди їздив. Ти людина непроста, з внутрішнім дуже багатим світом. Я дуже проста людина. Ну чому ти так? Ну добре. Він непроста. Окей, я непроста. З дуже, ну, я маю на увазі, з дуже активним, знаєш, таким емоційно, інакше пісні не були такими, яким він є, внутрішнім світом і чутливістю. Як ти все це собі зараз пояснюєш, що з тобою, конкретно з тобою відбувається? Я не маю ніякого дисонансу з тим, що я роблю, тому що ми правоохоронці, і ми виборюємо право людини. Це боротьба за базові права людини і громадянина у всьому світі, не тільки в Україні. І коли хтось питає мене, як тебе психіка це сприймає, адже ти такий, ти ж все-таки артист, і тут, ну, ти так бачиш стільки горя, там смерть, поневіряння і так далі. Я завжди привожу в приклад своїх знайомих музикантів, які, наприклад, служать в піхоті, тому що ви повинні розуміти, що сили оборони теж дуже різні. І люди дорослі, як я, з досвідом, з якимись, дякуючи тим, хто донатить, можливостями, вони виконують місії, скажімо так, точкові. Да? Ми проїхали кудись, куди нам цікаво, де нас попросили допомогти, нейтралізували ворожу розрахунок або техніку, якщо втрапили, або склад, і ми поїхали. Ми не живемо постійно, так як хлопці і дівчата, в цих ямах з мишами. Ось хто справжні, до речі, герої. Ми не спимо там просто неба. Да? Я завжди маю змогу. Ну, це може бути там десь випадково статися, да? Але
Уяви собі, за скільки років гастролів Україною я маю друзів і знайомих вже в кожному місті і містечку. Да? Для мене мені не важко знайти, куди вселитися і де переночувати день-два, де залишити свої речі, як потихеньку зробити свою роботу, наблизити трішки перемогу і поїхати на інший участок або в іншу зону, там, де командири скажуть, де буде наша там зона відповідальності нашої. І це плюс великий, і це, але це і сором трішки. Чому сором? Всі бачать мене в медіа, і мені всі дякують на вулицях люди. Андрійко, дякую, що ви нас бороните. А мені соромно, моє поранення було легеньким, дуже, ну, мені пощастило. І з того часу, так, я був в дуже ризикованих, і буваю в дуже ризикованих місцях, до нас долітає артилерія. Але соромно, тому що не назначайте з цього артиста, я маю на увазі себе, супергероя, тому що супергерої на передовій, вони постійно там. Супергерої – це медики, які евакуюють з нуля. Вони не мають часу навіть дивитися в бік і цілитись в той бік. Вони просто опікуються, ну, вони підставляють свої тіла. Супергерої – це піхота і артилерія. Супергерої – це вертольотчики, які шансів майже не мали. Вони роблять свою роботу. Танкісти, пілоти наші, не безпілотних дронів, які, бо ми маємо ці 5, 10, іноді 15 кілометрів зазору. Да? До нас кулемет чи міномет не завжди дістане. А до хлопців і дівчат з піхоти, з артилерії дістає постійно. І вони вже звикли до цього. І це справжні герої. І справжні герої не в мультикамі чистому, як я. Вони в пікселі. І піксель – це і в багнюці, і в крові. Ось така от справа. Я хочу одну цитату, друзі, вам навести. Це про зміни в Україні під час війни. Андрій сказав, цитую, я як консолідаційний наркоман, каже Андрій, мені хочеться ще більше консолідації суспільства, і після війни теж. Швидкі реформи тільки зараз, недоліки ці всі, бюрократію, це все ми мусимо знаходити в собі сили змінювати. Ми мусимо зрозуміти, що тепер якась електоральна частина буде з досвідом бойовим. Як так зробити, щоб ці всі люди не тільки мали посттравматичний стресовий розлад, або швидше його позбулися, а треба усвідомити, що, можливо, буде наш Ейзенхауер, можливо, в нас з'явиться наш Маршала план, але для цього багато треба зробити. Я часто в Фейсбуці, коли починаю піднімати якусь проблему, ну там, не знаю, минулого тижня проблема з Довженко-центром, з Держкіно. Друзі, зараз коротенько вам скрін покажемо. І бачу, часто в коментарях пишуть, не на часі є Ніна, зараз війна, треба, от ми на тому тижні всі говорили про Херсон, треба ще більше звільняти і звільняти, скільки людей гине кожного дня, озброєння, дотації, що робити з бюджетом, а ти тут про культуру. Я прекрасно розумію, що зараз прекрасна нагода, і коли я їду в Польщу, я чую, як там прем'єр-міністр Польщі Мазовецький говорить, у нас, у братів українців, іде війна. Нам терміново треба збільшити бюджетування освіти та культури в рамках там напрямку патріотичного виховання, тому що це реально вартує потім збереження життів і відсутності дотацій на оборонку, якщо ми це збережемо. У нас, ну, мені здається, вони не, щось не до кінця розуміють. Як ти собі зчитуєш зараз, от, окрім цитати, яку я тобі навела, зміни, які нагально треба зробити? Ти як музикант. Що треба змінювати, на твою думку, просто зараз? Може, це і не влада має змінювати, я не знаю. Ти ж про це думаєш? Немає якихось речей, які не на часі. Не існує речей не на часі. Просто є фронт-тил, да, де люди мусять опікуватися соціальними проблемами. І є фронт війна, там, де люди, ну, вони просто фізично не встигають. От я повернувся позавчора, на мене впала ціла купа інформаційних речей, які мені здаються не на часі. А я розумію, що вони не на часі в моїй реальності сьогодення, але вони дуже сильно на часі в реальності країни і суспільства, от тих моїх близьких. Коли я кажу країна і суспільство, я маю на увазі живих людей, своїх друзів, близьких, своїх однодумців, можливо, опонентів навіть по думці, але тих людей, які тут живуть і заради цього, що все це відбувається. Ми боремось не тільки за кольори і за тризуб. Ми боремось перш за все за життя людей, так?
за право бути вільними і право вирішувати в демократичний спосіб долю свою. Тому все на часі. Ви маєте змогу, живучи в містах, не прифронтових, хоча зараз це все фронт, впливати на те, що відбувається поряд з вами. На вашому дитячому майданчику, в вашому Довженко-центрі, ну, там, де ви є, ви маєте таку змогу. Я кажу ви, я маю на увазі людей, які не є безпосередніми учасниками воєнних дій цих. Ось це така моя думка. Чи влада міняє? Влада міняє. Влада змінилася дуже сильно. Мене це тішить. Чи цього достатньо? Цього ніколи не буде достатньо. Ми люди. Завжди є люди, які хочуть десь щось не так, як нам здається, було би треба. Для того тут і існує громадянське суспільство, яке мусить коригувати, думати. Але я не політик. Я тепер вже де-факто якийсь там громадський діяч, тому що мене запрошуєш ти, запрошують люди і питають мою думку. Я мушу про це думати, аналізувати. Але ми настільки зайняті просто цими своїми фондами, збором і підготовкою всього, що необхідно для того, щоб перемогти, що у нас просто банально немає часу. Ну, уяви собі, смачна їжа – це вже єдиний і найкайфовіший відпочинок, який лишився. Ось. Так, десь ти поїдеш помитися там, де вода не солена і біжить, знайдеш час і щасливий, і знову ж соромишся того. Десь там, от зараз я поїду на концерти, ти навіть не уявляєш собі, як це. Це просто щось неймовірне, тому що два твоїх світи зійшлись в один, і з одного боку ти щасливий, що ти збереш ті гроші. Люди купують дуже гарно квитки, люди рвуться на концертах, їм цього ковтка України бракує, це очевидно. З іншого боку, я розумію, що я цілий місяць у мене буде того, чого не буде в моїх друзів, в моїх близьких, моїх нової сім'ї, моїх побратимів. Вони не мають такої змоги. Андрій зараз говорить про концерти за кордоном. Так, це концерти за кордоном. І класно, що в мене є така можливість, це фантастика. Але мені хочеться бути тут. Я хотів би займатися тим, чим я займаюся. В цьому є життя. Незважаючи на метафоричність цієї фрази, але там багато, дуже багато і рок-н-ролу, і життя. Коли від вас, безпосередньо від вас залежить, чи заткнеться АГС, чи буде працювати, а там щось не так, погода, чи реп, чи ще якась біда, чи там злагодження трішки підхромнуло, це викликає набагато більше емоцій, повір, ніж вийдеш ти на біс, чи не вийдеш. Я уявляю. Так. Ти сказав, що вивозив людей. У мене є знайома із Святогорська, є знайома з Кремінної. І вони мені розповідали, як вони тікали звідти під цими кулями. І до останнього, каже, сиділи, поки отак от біля погреба, отак от не впало отут. От сиділи до останнього, бо ну не хочемо ми звідти виїжджати, не хочемо. Це наше, і ми вже, в принципі, звикли, що це десь там, ну я про Донецьку область, що це десь там, недалеко поруч. Ті, кого ти вивозив, спілкувався з ними, що це за люди? І як ти сканував собі, з чим вони... От виїжджали, з чим вони жили всі ці 8 років, особливо, якщо це Донецька область? У нас не було часу на сканування. Ну про що? Ви ж про щось говорили? Ти їдеш під вогонь. Ну, ти їдеш туди, де працює ворожі гради. Ти тільки матюкаєшся і кричиш, бігом сідайте в тачку. Якщо не влазите, стрибайте в багажник. А люди тобі кажуть, а я хотів би ще от машину свою забрати, і вона запаркована там через квартал, а місто все горить. Тобто тебе немає часу на те, щоб пояснити. Ну, ти матом кричиш на людей, дорослих людей. В моєму випадку там це, ну, я згадую зараз місію евакуації працівників МЧС, які залишилися там під вогнем в пожежній частині. І вони вийшли, вони безпорадні, вони не звикли до таких ситуацій, вони не знали, що їм робити. Воно щось гупає, люди розгублені. І врешті-решт ми їх вивезли, переїхали ми цю річку. І вони попросили вийти.
Вони кажуть, ми хочемо тут зупинити машину, ми хочемо вийти. Навіщо? Я кажу, ви розумієте, що зупинка автомобіля прирівнюється до можливої смерті всіх нас одразу тут. Тому що пацани вже спішились з броні і лежать попід бордюрами і ведуть вогонь або просто ховаються від прильотів. А ми їдемо з вами на легковій машині, нехай легкоброньованій. Ні, кажуть, я свою дев'ятку не залишу. Що ти робив в таких ситуаціях? Чого? Це така була одна ситуація, в якій ти залишаєшся безпорадний. Тебе є вихід або лізти битися з цією людиною, яку ти маєш завдачу її евакуювати, або послухати її і приректи на можливу смерть. Ну, це от така була робота. Там немає, не було у нас моменту аналізу. Мені ще дуже пощастило, в мене була одна-дві там подорожі таких небезпечних, інші всі це, в принципі, або не летіло в цей час, або щойно прилетіло, або прилетить через 15 хвилин. І є час там спитати ту бабусю, чи ви хочете поїхати, чи знайти, а де там, вибачте, та померла людина, про яку сказали. Ой, так, хлопці її вже поховали тиждень тому. І так далі, і так далі. Це не тільки стосувалося живих. Це не тільки стосувалося там поранених чи ризикованих. Люди не їдуть, це їх дім. Але якщо ви маєте можливість поїхати, поїдьте, тому що хлопці отримують наказ. Навіть не наказ, їм просто скажуть, там немає такого наказу. Їм скажуть, там в тому селі під вогнем зараз люди. І вони вдягнуться, сядуть і поїдуть. Вони будуть ризикувати заради вас своїми життями. Якщо ви своїх життів не цінуєте, поцінуйте хоча б тих, хто за вас ладен на смерть іти отак просто, між цигарочкою і кавою з там львівських круасанів, стрибнули і поїхали. Це дуже важливо. Ну, мені так здається. Але це я згадав історії 4-місячної давнини, мабуть, одну із найтаких гостріших для мене. Багатьох людей, в сотень тисяч людей, є тисячі набагато більш гострих історій зараз. Вся країна переживає дуже гострий травматичний досвід. Ми всі змінилися. Ти кажеш, ти дивишся на людей, а вони вже не такі. Ми всі тепер не такі. Так. Але це не значить, що ми станемо злими чи якимись там цинічними. Так, ми міняємось, ми розуміємо. Кому не можна вірити. Да? Просто сталося так, що нам довелося усвідомити за ці 8 років і 8 місяців, що існує країна, громадянам якої вірити не можна. Просто. І це країна Росія. Просто от не можна і все. Ну, якщо дуже хотілося б шукати там в цьому лайні діаманти, як Притула сміявся. Хочеться, де кому хочеться шукати ці діаманти, але це марно. Пам'ятаєш, ми з тобою, здається, це було минулого року, ми зустрічалися десь там на Подолі, щось там говорили про один проєкт і згадували з тобою там Урганта і оцих сотоваришів, які ще тоді війна повномасштабно не почалася, які весь час намагалися, знаєш, якось цю тему якось обійти і вроді сочувствие, і одновременно, ну, скоро закінчиться, потерпіть, типу, таке. А зараз ти бачиш, як все змінилося, тобто цих твоїх товаришів колишніх, їх немає вже на російському тебе, а з тобою хто зв'язувався з них? Ніхто. Взагалі жоден? Ніколи. Із музикантів теж? Я продовжую товаришувати з Нойзіком з Ванією. Так, тому що він дуже чітко і одразу все зрозуміло стало йому. Він виявився живим, нормальним, тверезим чоловіком, який одразу сказав все понятне. Це піздець, всі сошли з ума, треба тікати і збирати гроші на те, щоб допомогти вам. Я вважаю, що якщо ми хочемо гордитися Пушкіним, Чайковським, Достоєвським, Гагаріним, то потрібно познати обратну сторону медалі. Якщо ми гордимося великими людьми, нам повинно бути стыдно за те, що відбувається зараз. Я іноді спілкуюся з росіянами, які знаходяться тут або на лінії фронту і роблять роботу свою різну, журналістську або там. Багато з них починають розмову із того «Привіт, якщо хочеш, можеш плюнути мені в обличчя одразу, а потім я обітруся і почнемо вже далі якось шукати спільну мову». Я сміюся з цього і розумію, що
людина адекватна, самоіронічна і нормальна. Угу. Ми змінились, так. Нічого не дається дарма, особливо воля. Це нам ще раз довели в жахливий спосіб сотень, десятків тисяч смертей, і це ще не кінець. Але тільки так ми станемо окремою країною, окремою нацією. Тільки так, інакшого виходу нема. Яке щастя, що ми дізналися, що козаки – це не міф, і козачки. А це люди, які посеред нас, вони живуть і йдуть, люльку палять і вперед. Що вони бояться, але діють. Це круто. Це справді. Я дуже пишаюсь нашими людьми. І на фронті, і в тилу. Я їх бачу, чую їх. Це фантастика. Оточення. Ми з тобою трохи поговорили про те, що реально це змінило кожного з нас. І ми тепер знаємо, кому довіряти, а кому не довіряти. А оточення? Хто твоє оточення зараз? Ну, окрім Льонія Стальцева. Мені здається, Льонія взагалі живе просто з Хливнюком. Ну, так. Фактично так, так, в іншій кімнаті живе. Так. Оточення моє не змінилося. Ті мої близькі друзі, з якими я був до великого вторгнення, вони зі мною і зараз. Просто вони зі мною завжди тут, і в думках моїх. Роботу ми робимо разом або бачимось вкрай рідко. А нові мої близькі, тому що це не назвати друзями, це твої близькі люди, ну вже як родина mm-hmm. твоя. Ну, це бійці підрозділу, з якими я вже 7 місяців, та ні, вже 8 місяць разом в різних дуже містах, то, ну, здебільшого в Києві, потім в Краматорську, Слов'янську і в Миколаєві. Кажуть, що ми обираємо людей, ну, не обираємо, інстинктивно це відбувається. З якими у нас є якісь спільні інтереси і бачення. Війна, напевно, показала, що у нас не тільки спільні інтереси і бачення, але ще якийсь невидимий фактор. Я не знаю, як його пояснити. От як ти собі оце от навколо себе збудував? І чи війна змінила це ставлення того, з ким ти проводиш час, якого, в суті, у кожного з нас дуже мало? Ми зараз дуже сильне відчуття спільноти, дуже сильне. Ага, окей. І ми ментально дуже разом зараз всі, вся країна, небайдуже. І частина тих, хто в той чи інший спосіб долучилися до справи перемоги. Угу. Тому тут, ну, теми нас турбують одні й ті ж самі, новини нас злять або навпаки надихають одні й ті ж самі. Тому спільного дуже багато. Все, я не бачу в цьому, тут немає дисонансу взагалі. Я прочитала пост одного мого колеги, вчора це було, Жені, з колишнього редактора «Бабеля». Він написав пост, коли евакуацію займалися. Чули історії про те, як, не буду говорити зараз регіон, бо я вже один раз про Харківщину розказала і почали писати пости, що я, мовляв, розповіла, що в Харків, на Харківщині якісь є зрадники, вони насправді є всюди, і в Києві теж. І, мовляв, дуже сумно, коли зустрічаєш дітей, які кричають там «дядя, дядя, привіт», «марать до тебе відь», а потім здають твої позиції там, типу росіянам. А діти в цьому, по суті, не винні, це винне виховання. І це винні їх всі перебатьки. І обставини сім'ї, в які вони живуть. Безумовно, так. Якщо батьки, наприклад, наркозалежні люди, і вони шукають в телеграм-каналах можливості підзаробити на дозу, ну, то єдиний вихід – це ізолювати їх від суспільства. Діти тут не винні, якщо їх натаскують в такий спосіб мамі з татом заробляти на там щось. Розумієш, дитина все одно любить безапеляційно своїх батьків. І вона піде на все, щоб виконати те завдання, яке мама з татом перед ним поставили. Тому звинувачувати дітей в цьому марно. Ні, не про це мова, ніхто дітей не звинувачує. Я кажу зараз про те, в районах там Донецької, Харківської, декуди навіть Херсонської області, є люди, які протягом 8 років, ну, допомагали росіянам, а є райони там Донецької області, зокрема сам Донецьку, Луганської області, які левова частка яких вже за ці 8 років, ну, не бачать свого іншого життя в складі України. Ну, вони є, їх там чимало. Ну, так. Давай будемо правдивими, так? Так, буває, так.
Потім ми повертаємо ці території. Я вірю, що ми це зробимо. Думаю, що недовго чекати. Обов'язково зробимо. А довго-недовго побачимо. Побачимо, так. Це від багатьох факторів залежить, але ми віримо, і це станеться. А що потім робити ідеологічно і культурно? Ти думав про це? Працювати. Працювати яким чином? Так само працювати, як працювала Західна Німеччина зі Східною Німеччиною. Так само працювати, як колись, уяви собі, з яким жахом Південна Корея думає про інтеграцію, реінтеграцію північнокорейців. Це ж все Корея. Це жах. А в них на сьогоднішній момент є така чудова книжка «Буденне життя в Північній Кореї». Її написала авторка, журналістка Los Angeles Times. Дуже і дуже відома. Вона, здається, отримала якусь чи Пуліцера, чи щось за неї. Чудова книга, рекомендую вам. Для розуміння, що нас чекає, я рекомендую вам прочитати цю книжку. Те, що хоче зброєю знищити право людини і право живої істоти на існування і взагалі базові права, про які говорить ООН, зі зброєю, мабуть, і помре. А те, що заблукало, було дезорієнтоване в силу дуже різних факторів, реінтегрується і колись скаже дякую велике, що тепер, може, не в нас, але в наших дітей є шанс бути частиною великого вільного світу. Я сподіваюся на це. Принаймні, це наше завдання як дорослих людей, так? Дорослих, самодостатніх, реалізованих людей. Ти своїм дітям розповідаєш, що, власне, відбувається, де батько, як? Бо я зі своїми синами говорю дуже часто. І в мене Мирон сьогодні, коли ми пишемо ефір, надіслав мені молодший син повідомлення, то він фіксує, поставив галочку навпроти Херсона, фіксує далі всі дати звільнення наших міст і доволі до цього войовничо ставиться. Знаєш, немає якихось упаднических там настроїв, страху немає. Діти все розуміють і все бачать. Навіть якщо батьки намагаються їх зберегти від якоїсь інформації, діти все чудово розуміють. Травмувати їх не слід, я кажу про своїх дітей. Ви своїх виховуєте, як хочете, друзі. Я буду своїх виховувати так, як я вважаю за потрібне. І я намагаюсь бути максимально відвертими до такої червоної лінії травм. Я не хочу, щоб вони виросли в світі, де нормально робити те, що роблять наші вороги. І тому я не доношу спеціально до них якихось моментів, які я можу не на камеру от вам розказати, або ви мені, ми поділилися між собою, що там ось зі мною сталася ситуація, чи з моїми близькими така і така. Дітям це знати не треба, вони все виростуть і так все зрозуміють і побачать. Ну, ти їм розповідаєш, куди ти їздиш? Взагалі, ти їм розповідаєш, чим ти займаєшся? Так, я кажу своїм дітям, що я служу людям. Ну, тато, де ти був? Що ти там робив? Я розповідаю, що я був там і там-то, в такому-то містечку. Там потрібна допомога, тому що я великий, кремезний, здоровий чоловік, а там люди є безпорадні, яким потрібна допомога моя. І що сенс будь-якої державної служби, частиною якої я є, це служити людям, які не можуть обійти самі себе і допомогти їм в цьому, врятувати їх, захистити, нагодувати, обігріти, привезти їм ліки, якщо там немає такого. Вони це розуміють і кажуть, а окей, то добре, татусю, якщо так, то звісно, бо ми скучаємо дуже сильно, але ми ситі, мама поряд і все нормально. Так, це робота, там, ну що ж подієш. Вони розуміють, за що ми боремося? Так, всі все розуміють чудово. Якщо діти граються в войнушку тепер не з фашистами і нами, а з росіянами і нами, то вони все розуміють. Ми переходимо до бліц-запитань, друзі. Я вам нагадувала про цю опцію. Будь ласка, користуйтеся нею, щоб потім не було «А ти не спитала?» Так от, хочете, пишіть, я буду питати. Є чимало запитань. Я прошу, щоб ти коротко відповідав, щоб ми принаймні половину хоч змогли озвучити. Добре. Костянтин питає, коли вже ці ночі в Криму? Ну, над цим працюють Збройні сили України, вони це питання тепер переадресовується Залужному.
Пане Валерію, ви в курсі. До речі, Валерій Залужний у нас був перед війною. І це я хотів би з ним познайомитись дуже. Я дуже поважаю цю людину. Дуже. І коли хтось дуже довго не бере трубку із ОСББ, а я щось пощу Залужним фото, там журналу «Тайм», і бачу, як через хвилину він мені відповідає там сердечки, я кажу, мені Залужний на це відповів, а ви не берете трубку, у нас води нема. Це з приводу того, що він стає абсолютно все. Ну, знаєш. Так, Євгене, каже, просто скажіть йому, що він дуже крутий співак. Ти дуже крутий. О, дякую. Ну, це не так, але я роблю вигляд, що це так. Дякую. Він знає, що це так. Це зараз прибідняється. Так, я Сон.UA. Передайте, що Андрій справжня людина. Принаймні, дуже багато людей вірять в це. Так, Віталій, розпитайте докладніше про співпрацю з Pink Floyd. Це було неймовірно чи важко з цими літніми і дуже поважними людьми? Неймовірно, і глибини серця людина. Інтелігент, лицар, окей. І ми я хочу, працює менеджмент команди і менеджмент там в Лондоні над тим, щоб зробити спільний концерт. Ми зробимо його обов'язково. Коли – це ще питання, але робота йде. Улюблена пісня у Лузі «Червона калина» у всієї родини. Ну, ти, напевно, в курсі, ти це бачиш. Чия взагалі була ця ідея, питає Олександр Яковенко, заспівати «Червону калину», яка фактично замінила гімн? Це була ваша ідея, всіх вас. Тобто? На моєму місці міг бути будь-який інший, більш-менш відомий вам виконавець, який би теж був би переповнений такими відчуттями того дня. І це мало би такий же точно ефект. Тобто це не справа в тому, що це моя ідея, не моя ідея. Просто ця пісня оживає, коли приходить її час, вона вічна. І вона оживає дуже в різних проявах. Сьогодні Хливнюк, завтра ще хтось. До мене були ще покоління і покоління людей. Використовували її для поповнення сил, підтримки і для бойового духу українців. Тому ну, привідняється, безумовно, то, що важливо, як вона була заспівана, що мурахи. Окей. Так, питає Ольга, прізвище Морква Олі. Оля, круте прізвище. Обожнюю Андрія, багато пісень про наркотики. Міг би Андрій порадити молодим людям, як подолати цю халепу? Так, є центри реабілітації наркоманів. Не вживайте наркотики. Наркотики викликають жахливу залежність. От, і фактично повільно вбивають вас. Не вживайте, будь ласка, наркотики. От. Рок-зірки іноді такою херньою займались, я чув. І в мене був колись досвід теж легких наркотиків. Але повірте, нічого хорошого це ні в середній, ні в далекій перспективі вам не дасть. Дуже і дуже багато є. Набагато більш класних занять. В тому числі і заборонених, ніж наркотики. Заборонених? Цікаво. До речі, тут і ті питання про заняття. Питають, яким чином ти накопичиш ресурс. Ну, я розумію, друзі, ви маєте на увазі енергетичний ресурс, коли вже типу спустошений, ну, де його накопичувати? Ну, можна сказати, я просто виходжу на двір, сідаю в автівку, приїжджаю на заправку, незнайома людина, якась дівчинка мені каже, чувак, я люблю тебе, я хочу від тебе дітей, ти і мені я трішки підзаряджаюсь. Коротше, на генераторі він економить. До речі, тут питання з приводу тої проблеми, яка є зараз. Я не знаю, ти продовжуєш жити в приватному будинку? Чи ти... Ні, я не живу в приватному будинку. Я в квартирі живу. Ну, живу? Я приїхав 2 дні тому. Я тут не живу. Я живу, в принципі, в приватному будинку. Там, де я винаймаю його в місці постійної дислокації своєї, а інший місяць жив в поліцейському відділку в підвалі, а до того жив в підвалі ще в одному місці. 7 місяців я живу в цоколях якихось, в підвалах, і тільки останні 2 спочатку жив. Позаминулий місяць жив в 4-кімнатній квартирі, але, знаєш, з таким ремонтом.
А тепер живу в чудовому будиночку і з'їду з нього дуже швидко. Скоріше за все, якщо на це інтерв'ю вийде, я зміню локацію, тому що ми часто переїздимо в силу специфіки роботи. Ірина Юрук, люблю давно творчість і особистість. Радію, що всі виконавці, які подобались завше до війни, такими крутими і залишилися. Це про тебе. Яна Страшевська пише перше. Перший пункт. Любимо, дякуємо. Другий пункт. Серце вільне? Можна я не буду відповідати на це питання? Вже 20 років я не відповідаю на це питання. Хай я 20 ще не буду відповідати. Добре. Так. Ксенія, почала слухати гурт «Бумбокс» ще коли була у старших класах школи. Зараз мені 31. Це не про те, що Андрій старий, а про те, що музика вашого гурту актуальна і досі. Дякую вам за таку творчість, можливість нею насолодитися вже стільки років. І що нового буде чи пишеться зараз? Ну, можеш коротко відповісти. Так, і пишеться? В процесі написання якихось пісень, коли вони вийдуть і коли будуть записані, це велике питання. Але це процес, він існує, з мене нікуди не дівся. Поет-пісняр, все нормально. Руслана, запитайте, коли імперії впадуть і не стануть у нагоді їм фортеці і бункери? Мені бананове морозиво. Окей. Олексій, при зйомці кліпа на совмісний трек «Бумбокс» і «Баста, сонце не видно» предполагалась опозиційна версія кліпа, в якій Андрій отказался принимать участие с приблизительной формулировкой «я вне политики». Уже приблизительно, уже мене человек погано працює. Вибачте, не считает ли Андрей, что тот отказ привел его туда, где он сейчас? И будь он раньше немного политичнее и поддерживая российскую оппозицию в те годы, это могло бы что-то изменить? Це зараз серйозне питання, да? Це, мабуть, людина... Вам... Чому так глибоко? Баста? Чи могло щось змінити? Чи могло змінити в тому, що люди з одного боку згодні за гроші продати своїх вчорашніх друзів і ігнорувати те, що нас вбивають, окупують наші території? Моя згода знятися в псевдо, а там ніякої опозиції не було, опозиційному кліпі людини, яка врешті-решт виявилася совєтником президента по культурі і обирала найкращу пісню про Кримський мост на конкурсі, чи могло щось змінити? Та, звісно, не могло. Ні. Звісно ж, не могло. Якщо ти кажеш, ну, якщо ти напрямки пишеш людині відкритого листа і питаєш його, навіщо ти, ну як ти можеш таке робити, ти себе похорониш цим. Ну, гроші не найважливіша річ і успіх у світі. Ну, твоя слава і твій ангажмент – це пил. А людина не розуміє цього і думає, що ти на ній їдеш, піаришся. Це значить, що там глибока криза. Ну і я бажаю йому щастя, здоров'я, але в приціл краще не потрапляти мені. Питають про страх. Якщо він в тебе є, то чого ти найбільше боїшся? Чого я боюся? Да. Я боюся стати для своїх близьких обузою. Обузою? Да. Ну, як це сказати? А як це взагалі в твоїх думках щодо майбутнього можливо? Ну, якогось там травмування дуже сильного, ампутації там всіх кінцівок, або там якогось на старості, там якоїсь деменції важкої, або там Альцгеймера. Я цього б не хотів би. А як ти себе бачиш в старості? Мені здається, для музиканта це таке... Я не, ми ж не старше, це тільки справжні люди старшають, а музиканти ж вони завжди молоді. Ну, серйозно. Як я себе бачу в старості? Ну, ти ж думав, так, що буде зі мною за 10 років? Варіантів купа. Ти можеш бути... А як би ти хотів? Ну, я вагаюсь між Озі Осборном і Кітом Річардсом. У мене така трішки, знаєш, так ходить маятник від одного до іншого. Тут люди питали, за рахунок чого ти зараз живеш. Якщо хочеш, можеш відповісти. Так, я можу розказати. Зараз я живу за рахунок того, що ви дивитеся кліпи і слухаєте музику. Монетизація. Так, на
платформах офіційних і робите це настільки жваво, що я маю змогу не тільки сам своїх дітей утримувати, але й купувати форму, купувати пальне, винаймати квартиру для свого екіпажу. І мене це, я цим дуже-дуже пишаюсь, і вами всіма дуже пишаюсь. Ось, з фонду благодійного свого Андрія Хливнюка я ні копійки не беру на утримання ні себе, ні своїх близьких. Всі гроші, які ви донатите на фонд Андрія Хливнюка, йдуть тільки на безпілотники, панішер, навчання екіпажів і їх екіпування, тому що екіпажам потрібні автівки, борти іноді збивають наші вороги, їх треба чинити, приводити в порядок, купувати нові, робити. І цим займається фонд. Плюс я отримую поліцейську зарплату свою, а це не багато, не мало, а здається, 30 тисяч гривень. І в тих краях, де ми тусуємося зараз, це непогані гроші. Це непогані гроші. Я тебе на сам кінець попрошу, щоб ти, можливо, я тебе про це не спитала, а тобі хочеться це донести аудиторії, яка зараз нас дивиться. Ну, можливо, тебе щось таке турбує в нас, у всіх, або навпаки, тобі хочеться поділитися чимось, або надихнути так. людей. Скажи. Мене турбує зараз проєкт «Тати Кеплер. Птахи». Ти можеш про нього розказати. Да, Тата – це наша подруга, неймовірно крута волонтерка. Я хочу, щоб ви дізналися про проєкт «Тати Кеплер. Птахи». Просто от зараз зайшли в Google, дізналися, що це таке. Порилися, знайшли, і якщо ви маєте сили і змогу, то долучилися не тільки там до мого фонду, якщо ви не хочете, то до фонду «Повернись живим», але й до фонду «Тати Кеплер», тому що я дуже сильно люблю і поважаю цю людину, і був свідком і співробітником в тому, що вона робила і робить зараз. Ось. Отак, ми зараз вам на екрані покажемо, як виглядає сторінка тата. Ви, до речі, можете підписатися. Тата їздить, буває в таких обставинах, що вам і не снилося. Це дуже крута дівчина. Так, да, вона їздить туди, де хлопці срать бояться. Це дуже круто. Це правда. Ось, тому долучайтеся і допомагайте. Повірте, це зараз не менш важливо, ніж було місяць, тиждень. Або півроку тому. Я була рада дуже тебе бачити. І я теж, дякую. Це був Андрій Хливнюк. Я дякую, що ви приділили нам цю годинку, слухали, довіряли. І впевнена, що, можливо, ця розмова вас змінить. Ми будемо від того тільки щасливими. Допомагайте армії, нічого не бійтеся. І до зустрічі наступного тижня. Па-па. Слава ЗСУ, слава Україні і до побачення. Героям слава. Па-па.